отримати гуманітарну допомогу для біженців можна на базі Центрально-Українського будинку художньої та технічної творчості. Щодня сюди звертається понад 200 переселенців. Серед них і Оксана з Донецької області. Я хочу посмотреть в основном на своего ребенка, ему 9 лет, моему сыну. Хочу посмотреть ему какие-то штаны, какие-то, может, где-то какая-то обувь, там, может, какая-нибудь спортивная одежда теплая, потому как у вас сейчас очень холодно. Мы взяли с собой как бы не на неопределенный срок, но взяли все теплое, потому что лето впереди. И сейчас резко наступили холода, как бы возможности купить как бы, ну, не особо располагаем финансами. Поэтому мне сказали, что здесь есть помощь, приехала посмотреть что-нибудь ребенку. Тут можна отримати чоловічі, жіночі та дитячі взуття і речі, постільну білизну, рушники та посуд, а ще допомагають переселенцям соціалізуватися у Кропивницькому. Також три рази на тиждень, понеділок, середа, п'ятниця, ми займаємося з молодими родинами, з дітками, з підлітками. Ми залучили наших партнерів-психологів і вони також надають допомогу. Наразі найбільша потреба волонтерського центру – це гігієнічні та миючі засоби. Тож просять небайдужих приносити їх до будинку художньої та технічної творчості. Працюють з 9 до 17 щодня. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.